Доброго вечора. У Тернополі скасували рішення про підвищення вартості проїзду. Нагадаю, таке рішення було прийнято виконавчим комітетом. Його ініціював міський голова Сергій Надал. Наразі міський голова у нашій студії. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас. Також нагадаю, тернополяни вчора і сьогодні протестували щодо тарифів на проїзд. Як це відбувалося, пропоную переглянути у відеоматеріалі. Ріст тарифу ніколи не говорив, що буде краща якість. Якщо вчора цей тролейбус курсував європейськими містами, тобто в Республіці Чехія, і якось чехи були задоволені тим комфортом, зараз у нас, при тому, що там вартість проїзду більше 1 євро, тобто більше 30 гривень. Були чехи задоволені в своїх містах, а в нас в Україні за якихось 13-14 євроцентів не задоволені тим комфортом. Може, щось з нами не те? Член Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України. Згідно з його дослідженням, у Тернополі одні з найвищих тарифів в Україні. Тернопіль ще до підвищення він був одним з найдорожчих міст по вартості на проїзд. Тепер він займає, якщо взяти без, звісно, карток тернополянина, та Тернопіль має перше місце по вартості проїзду, тому що в Києві коштує весь комунальний транспорт 8 гривень, ну, але ми не порівнюємо Київ з Тернополем. Не був оприлюднений механізм цього утворення. Паливо коштує запчастини по Україні більш-менш однаково, але чому в Тернополі, де найнижчі зарплати і нижчі витрати, виходить найвища ціна? Я пенсіонер, їжджу безкоштовно, але мене серце все-таки болить за тих, хто так багато платить. Мої діти, мої внуки платять. І жителі Тернополя, які досить бідно живуть, не можуть собі щось купити з їжі лишнього, економлять на їді, а тут плата така велика. Я кожного дня їжджу на роботу, працюю на державній роботі і витрачаю, звичайно, на проїзд великі гроші на даний час з підняттям. Ну, це я порахувала, що мені в місяць прийдеться 400 гривень заплатити просто за проїзд, який я проїду дві зупинки туди і назад. Я мушу їздити, тому що в мене є дитина і я не можу ходити пішком. На акції ухвалили спільну резолюцію, під якою підписались 700 осіб. Повідомив співорганізатор акції Іван Рудакевич. Ця акція – це є форма самоорганізації населення. Це є підписи під резолюцією, яку прийняли офіційно на акції протесту громадян. Тобто в цій резолюції, власне, вказано, чого ми хочемо добитися. Це все було озвучено в процесі акції протесту. Надати розрахунки по тарифах, скликати позачергову сесію міської ради, де мають перевізники і громадські аргументувати свої позиції. І так само переглянути відповідність займаним посадам тим службовцям міської ради, які, власне, проводять ціноутворення і політику на транспорт. Акція на театральному майдані завершилась о 13:30. Потім учасники акції взяли участь у перекритті доріг на вулицях Замкова, Пирогова, Руська. Люди зібралися під стінами міської ради о 9-й годині. Я зараз ходжу пішки. Від 1 числа, 1 листопада я ходжу пішки. Я вже свої мешти всі майже стоптала, але що зробиш? Ходжу пішки. Представник обласної ради профспілок Василь Коут назвав вимоги протестувальників до міської влади Тернополя. Перше, це є скасування оцього рішення виконавчого комітету. Воно було прийнято в кінці минулого місяця і з 1 квітня там вводяться нові тарифи. Скасувати його негайно. Перше. Друге, створити з числа людей, які є фахівцями, які є представники громадськості, які є компетентні в питаннях перевізників, створити з них робочу групу. Це друге. Третє. Ця робоча група нехай напрацює нормальний, правильний тариф, тому що я розумію, що, можливо, зміни відбулися, зокрема, піднялися ціни на електроенергію, на газ, на заробітну плату. Вони не в такій мірі, як нам зараз говорить виконавчий комітет. Зробити правильний розрахунок публічний і вивести правильний тариф. Четверте.
скасувати цю карту тернополянина, тому що це дискредитаційна картка по територіальній ознаці. Мають бути пілі встановлені всім згідно нинішнього діючого законодавства. Це не компетенція міської ради. От і всі ці 5 вимог. До протестувальників вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал. Очікуючи рішення виконкому, люди намагалися увійти до приміщення міської ради. В цей момент невідомі випустили сльозогінний газ. Приблизно через годину міський голова Тернополя передав людям рішення виконавчого комітету. Документ встановлює відновити попередню вартість проїзду і провести аудит розрахунку тарифів на перевезення пасажирів у транспорті Тернополя. Після цього мітингувальники оголосили ще одну вимогу – звільнити начальника управління транспорту і зв'язку міськради Ігоря Мединського. І з цією вимогою представники ініціативної групи війшли до міської ради на зустріч із Сергієм Надалом. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах. І також нагадаю, у нашій студії міський голова Тернополя Сергій Надал. І перше запитання, яке хочу поставити, яке рішення щодо тарифів діятиме у Тернополі? Вчора мешканці Тернополя зібралися на майдані міста Тернополя з проханням і з вимогою зняти тариф, тому що це, на їхню думку, тариф є завищений, необґрунтований, їм його тяжко платити. Я не можу не погодитися з думкою громади. Тому що вчора, оскільки почалися різні акції перекриття руху, що це не призвело до хаосу в місті, я ще вчора запропонував всім публічно, що всі, хто має бажання на дану тему подискутувати, надати пропозиції по вирішенню даної проблеми, як її можна вирішити, я буду радий сьогодні зустрітися о 9 годині дня поруч з міською радою. Сьогодні ми мали можливість зустрітися з людьми, туди прийшли різні люди, різних вікових категорій. Там були багато і тернополян, багато не тернополян, які також мали свою думку стосовно проїзду в громадському транспорті. Були люди, яких просто болить душа, були люди, які на тому хотіли зробити якісь пані політичні дивіденди, але менше з тим, зустріч відбулася, і враховуючи ті звернення мешканців, які були прийняті вчора ними на площі, ті вимоги, які сьогодні поставлені, було прийнято рішення скасувати рішення виконавчого комітету, яким піднімали тарифи на проїзд. Ми повністю пішли на зустріч людям. Відверто скажу, що під час сьогоднішнього діалогу я пропонував декілька варіантів розвитку подій. Частково зменшити, якісь поміняти, якісь щось врахувати. Вимога була категорично зменшити до діючих, до попередніх тарифів, повністю рішення скасувати. Це рішення прийнято. Це рішення вступає в дію вже починаючи з завтрашнього дня, тому що сьогодні до обіду потрібно провести всі технічні процедури, щоб перелаштувати валідатори, щоб працювали правильно валідатори в громадському транспорті, щоб не було плутанини з водіями, з пасажирами. Сьогодні це рішення оприлюднено ще до обіду, доведено до відома всім перевізникам, доведемо до відомо громадськості, і завтрашнього дня воно вступає в дію. Єдине, що можу відверто сказати, не знаю, чи буде вирішена проблема з громадським транспортом, тому що при старому тарифі для того, щоб втримати на плаву Тернопіль-Електротранс, нам доведеться зараз шукати до кінця року мінімум 12 мільйонів, тому що при діючому тарифі збитки Електротранса 6 мільйонів в місяць. Якщо ми комунальні підприємства зможемо якимось чином фінансувати, отримувати, дотувати або навіть заставляти виїжджати, то це не буде стосуватися приватних перевізників, тому що на них такого впливу немає. Дякую вам і спробуємо дати відповідь на запитання. Нам телефонує глядач. Доброго вечора. Доброго вечора, ми готові почути ваше запитання. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Часто їжджу в Німеччину, і один раз був коло Бундестага, і там буквами такими з каменю написано: «Служимо народу Німеччини». Мені здається, що в нас ми служимо владі. Владі, яка нехтує тими всіма побажаннями, що вимагає народ. Взяти перевізників, то люди, які водії, які за гривню готові втопитися або вдавитися ложкою води. Вони обізвуть пенсіонера, вони не візьмуть пенсіонера, вони обманюють, що в них є вже повно пенсіонерів, виходить, що повний пенсіонер, автобус набитий пенсіонерами. Подивіться, як вони виїжджають з вулиці Шептицького на вулицю Жило. От станьте і подивіться, як вони виїжджають. Такий хаос, як роблять там водії маршруток, вони за ту гривню готові вдавитися. І ви ще їм повишаєте ціну, вони знали, на що вони йдуть, вони знали, куди вони йдуть. І вони знали, що легко зараз в Україні нема нікому, а не тільки нашим перевізникам. Я перепрошую, чи я у вас запитання?
Ну, очевидно, це було запитання. Дякую за ваше звернення. Напевно, людина досить давно не була в громадському транспорті Тернополя або не живе в Тернополі. Тому що у нас їздять пільговики всі в необмеженій кількості. І якщо раніше свідки перевізники могли дозволити не пускати пільговиків, то вже починаючи з літа до цей час і впродовж наступних періодів всі пільговики роз'їздять без обмежень. І нема цього питання, що вийде, чи у нас вже забагато пільговиків. Стосовно того, що про що ви говорите, потрібно розуміти наступне. Приймаючи це рішення, ми думали не про перевізників, про те, щоб реально існував громадський транспорт. Півроку ми це рішення відкладали. Півроку намагалися не приймати. Але є економічні розрахунки, які показують, скільки коштує вартість проїзду. Ми, ще раз кажу, ми почули думку громади. Рішення скасовано, залишаються старі тарифи. Тепер нам тільки треба зробити так, щоб цей транспорт фактично функціонував. Ще одна вимога громадськості під час протестних акцій – звільнити керівника управління транспорту Тернопільської міської ради. Як ви ставитеся до цієї вимоги і чи є причини для її задовільнення? До всіх вимог я ставлюсь перше – це плечені діючого законодавства. То, що в когось є чиїсь особисті емоції, чи амбіції, чи непорозуміння з певними людьми, нехай це вирішить на рівні особистості. Є діюче законодавство, яке дає підстави звільняти людину, притягати до відповідальності і так далі. Для того, щоб бути об'єктивним, сьогодні підписано розпорядження про проведення службової перевірки відносно начальника управління транспорту Мединського. Створена відповідна комісія. Мешканцям, які сьогодні говорили, казали про те, що в них є інформація, яку може комісія не буде знати або не врахує. Я прогарантував наступне, прошу цю інформацію подавати офіційно на мене особисто. Я її особисто передам тій групі, яка буде здійснювати службову перевірку. Якщо будуть якісь певні порушення законодавства, якщо ми отримаємо негативні висновки, які нам дасть незалежна служба, яка буде проводити перевірку законності розрахунку тарифу, так, тоді можна приймати будь-які рішення стосовно начальника управління транспорту. А зараз просто приймати на емоціях, ну, є якісь закони, які регламентують, коли можна звільняти, як звільняти, на яких підставах. І до нас знову звертається глядач. Доброго вечора, ми готові вас почути. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вже звертався, тільки що дзвонив і кажу. Я хотів подякувати пану Сергію Надову за дороги, що робить Тернополі, доброту для Тернополя. І хотів тим власникам перевізників за те, що вони затягнули дуже велику ціну. Ніде в Україні такого немає, бо я є теж водій. І я знаю, що вони мають і що вони отримують. То, що вони по телевізору брешуть, то одне. Нехай вони заплатять то, що ми їм привозимо. Я можу сказати в очі, хто то такий. І вони по ТВ4 виступають. І кажуть, що їм водії привозять гроші по 800 гривень. Вони мають по 1000 гривень кожен день чистого. Чи буде у вас запитання, чи лише висловлена думка? Ні, я би хотів пану Сергію Надову подякувати за те, що він дороги робить. І він для Тернополя дуже багато зробив. То від мене лічно, чесно. Дякуємо вам. Ну, перше, я дякую за ваші слова і я, можливо, прокоментую це звернення. Значить, відколи ми ввели систему електронної плати за проїзд або валідатори, так? Ми перше зрізку зменшили кількість пільговика. При тому, що всі пільговики тернопільські їздять без обмежень. Тобто ми відсікли ті неправдиві дані, ту неправдиву інформацію, яку нам подавали. Це в свою чергу дало економію коштів бюджету. Ми мали реальний облік всіх пасажирів, які приїжджають в громадському транспорті. І це дало нам можливість дивитися, як оперативно впливати на пасажиропотоки, де їх треба підсилити, де зменшити, де змінити. І зараз це буде враховано при формуванні нової транспортної мережі, яка зараз, власне, розробляється. На жаль, після введення електронної плати за проїзд ми помітили таку особливість, що всі, де люди розраховувалися карткою тернополянина, банківською карточкою, електронним проїзним квитком, всі ці дані проведені через систему валідації, внесені в єдиний реєстр. Там, де йшли розрахунки готівкою, готівка не проводилась практично. Скільки разів ми про це говорили з перевізником? Скільки разів посилали кондукторів на перевірку? Кондуктор не має права штрафувати водія. Коли починаєш штрафувати людину, яка стоїть в автобусі, більшість людей, які поруч цієї людини, починають його захищати і негативно ставляться до кондуктора. Або негативно тому, що їм цю людину шкода, або тому, що кондуктор затримує рух транспорту. І це закінчиться практично нічим. Штрафні санкції до таких водіїв сьогодні відсутні, ні податково, ніхто їх не може застосувати. Тому мета зміни тарифу була максимально перевести людей на оплату в електронній формі, забрати готівку від перевізника. То, що каже шановний пан один з другим, я з ним повністю згідний. Готівка, яка попадає перевізникам, не обліковується. І до моменту введення валідаторів нас показує, по даних перевізників, зменшення кількості пасажирів на понад 35%.
Це ж нереально. А це якраз це той відсоток, який платить готівкою, які не обліковують. Власне, якщо б люди максимально зараз перейшли на картку тернополянин або на електронний проїзд, це питання було б знівельоване, тому що ми забрали б готівку повністю. А оце найвище, тому встановлено тариф на рівні 5 гривень тролейбус був і 6 автобус. Ми порахували сьогодні собівартість перевезень. Собівартість без копійки прибутку, без жодного проценту рентабельності сьогодні становить в тролейбусі 5 гривень, в автобусі 6 гривень. Це по тих даних, які ми маємо поданих по звітності. Якщо і при цьому, що ми можемо гарантовано говорити, що дані, які подані електротранспортом, є достовірні, тому що ми це перевели, бо це наше комунальне підприємство. Тому було запропоновано, що тернополяни повинні їздити по тарифу 5 гривень і по 6 по собівартості, не вище. А для цього в них має бути ідентифікація або картка тернополянина, або електронний проїзний квиток. Тариф в розмірі 8 і 9 гривень був розрахований тільки на іногородніх. Це нормальна європейська практика. Сьогодні в більшості міст Європи мешканці міст платять одну ціну, люди, туристи і приїжджі платять іншу ціну. Сьогодні картку тернополяна навіть мають можливість придбати будь-хто, хто працює в Тернополі офіційно, незалежно від місця проживання. Тому що людина тут працює, тут платить податки, він має право користуватися громадським транспортом. Також сьогодні під час протестної акції було оголошено, що, зокрема, вартість квитка буде оцінена незалежною експертизою. Як це буде відбуватися і загалом, як встановлюються тарифи, розкажіть. Значить, встановлений тариф відбувається в відповідності до постанови Міністерства транспорту ще 2009 року. Вона є діюча на сьогодні, і тільки по ній робиться розрахунок вартості тарифу. Для розрахунку вартості тарифу враховується витратні матеріали, тобто заробітна плата, нарахування заробітну плату, запчастини, паливно-мастильні матеріали. Це сумується і ділиться на кількість пасажирів, які перевозяться. Кількість пасажирів, які перевозяться, відібрані по звітності, яка подається перевізникам, і по тих відвалідованих їздках, які на з'їзд дані з валідаторів. Тоді визначається розмір тарифу. Формула дуже регламентована, і змінити її або щось там показати по-іншому, це просто нереально. Тому на підставі цієї формули був зроблений розрахунок. Зараз ми запропонуємо, щоб ці розрахунки зробили перевірку. Будь-яка незалежна організація, яка має право робити відповідні перевірки, дати свій висновок. І після того будь-хто може мати можливість дати свої коментарі. Більше того, це розрахунок, який зроблений по розрахунку вартості тарифу, оприлюднений на сайті Тернопільської міської ради. І сьогодні будь-хто з бажаючих, ми чули, що з тих, хто приходили сьогодні вчора на площі сьогодні міської ради, говорили про те, що не хочуть взяти участь в розрахунку, дати свої пропозиції. Будь ласка, дані розрахунку оприлюднені. Ви маєте можливість їх проаналізувати і дати свої пропозиції. І я вам гарантую, що на підставі всіх зведених пропозицій буде прийматися рішення. Тоді ми сядемо разом, подивимося, який має бути реальний тариф, яка собівартість, який тариф має діяти в Тернополі. Наші журналісти поцікавилися думкою перевізників щодо скасування рішення про підвищення вартості проїзду. Дивимося відеоматеріал. Паливо рік тому назад коштувало 15-16 гривень, зараз 30. Так автобус їздить на дизельному пальному. 30 – це вже знижкою нам, на заправках 33 – це вже знижкою нам. Росте зарплата, ростуть запчастини. Все росте. І від того ясно, чим більше собівартість, тим більше має бути ціна. Ситуація дуже критична. У нас так само, в мене на моєму підприємстві також є заборгованість, що по запчастинах, що по диспаливу. І тарифи ми чекаємо вже рік. Тарифи є об'єктивні, ми розрахунки всі подали, всі розрахунки перевірені. Ну, якщо люди вважають, що задорога ціна, то... Напевно, що так. Дуже негативно я і мої товариші перевізники сприйняли це, тому що виходить, що зараз ми теж не знаємо, що робити. У нас фактично якихось коштів для того, щоб далі забезпечити рух транспорту в місті Тернополі, не залишилося. Тобто, якщо виконком там буквально 1-2 дні не розгляне, там перевірить, чи як там, хоча вони вже перевірені, і багато раз ці тарифи перевірені, і не прийме якесь рішення щодо підняття ціни, а так залишиться, ми будемо змушені, напевно, що зупинятися. На вимогу громадськості було прийнято рішення виконавчого комітету про те, що скасувати рішення виконавчого комітету щодо нових тарифів і перейти на старі тарифи, повернутися до старого рішення, тобто яке
регламентувало власне тарифи 3-4 тролейбусів, 5-6 автобусів. Я хочу сказати наступне, що ще й в рішенні було сказано про те, що будуть ці тарифи, які були нові подані розрахунки, вони будуть незалежною експертизою перевірені і відповідно буде дана цьому оцінка. Наразі хочу поставити таке питання. Чи немає можливості дофінансувати з міського бюджету витрати перевізникам, щоб не підвищувати вартості проїзду? По-перше, бюджет сформований, в бюджеті кошти закладені на ті статті видатків, які повинні піти. І була закладена сума коштів, яка протягом року пішла на фінансову підтримку електротрансу, а також компенсацію перевізникам за пораження пільгу пасажира. В минулому році це було близько 40 мільйонів гривень, 17 рік, 40 мільйонів гривень для електротрансу і 10 мільйонів гривень для приватних перевізників. В цьому році нами передбачено це в межах 30 мільйонів гривень для електротрансу і також передбачено 10 мільйонів для приватних перевізників. Хоча об'єктивно ми бачимо, що оскільки в цьому році почали возити всіх пільговиків без обмежень, їхня ця сума може бути більшою. Я вже говорив тільки що для того, щоб працював електротранс, тому що мене справді більше турбує це робота комунального підприємства електротрансу. При теперішньому старому тарифі додатково треба знайти фінансування в розмірі 6 мільйонів гривень на місяць. Тобто треба до кінця року ще 12 мільйонів тільки знайти на електротранс. Крім того, треба вишукати додаткові суми для приватних перевізників. Це теж декілька мільйонів гривень. Об'єктивності лише в бюджеті немає. Тим більше ні для кого не є секретом, що ми зараз в зв'язку з тим, що нам не додали грошей на зарплату лікарям і вчителям. Близько 60 мільйонів гривень спрямовуємо з інших потреб міста на виплату заробітної плати. Ми змушені будемо шукати можливість, яким чином дофінансувати, допомагати електротрансу, щоб про це ще раз наголошую, але ми не маємо підстави фінансувати в даному випадку перевізників. Ми можемо фінансувати перевізників лише як компенсацію пільгового проїзду, а не доплачувати їм за те, що вони є по збитковому тарифу. І до нас знову звертаються глядачі. Доброго вечора. Доброго вечора, готові вас почути. Говоріть, будь ласка. Напевно, зірвався дзвінок. Ви можете спробувати дотелефонуватися до нас ще раз. І ще одна теза, якою апелюють протестувальники, це те, що у сусідніх обласних центрах поки що не підвищено проїзд. Ви дуже правильно сказали «поки що». Тому що, наприклад, в місті Львів вже офіційно оприлюднено інформацію, на всіх сайтах є, що з 1 грудня у Львові буде тариф 9 гривень для всіх. Без валідаторів, без нічого. Ми зберегли тариф 5 гривень і 6. І в нас є безкоштовно всі пільговики. Жодне місто в Україні не возить безкоштовно всі пільговики, в тому числі Львів. Раніше підняли тарифи Київ, раніше підняли Київ Одеса. І коли роблять порівняння, що це київська ціна, а ми в Тернополі, так я хочу пояснити, що чим більше місто, тим дешевше повинно бути тариф, тому що тим менше собівартість перевезень, тим більша кількість пасажира на кілометр проїзду. Але не можна стояти по одному місту. Тобто кожне місто працює по-своєму. В нас в Тернополі свій час, в 90-х роках, коли також окремі керівники боялися на себе взяти відповідальність і прийняти підвищення тарифу, довели до банкрутства комунальне підприємство «Міськавтотранс», яке в 90-ті роки порізали, продали по кусочках разом з автобусами, зі всім разом. Таке саме було з «Електротрансом», який довший час ми відновили, поки він почав працювати ефективно. Я наведу приклад Івано-Франківська, так, місто сусіднє. Там вартість дешевша за проїзд, не підняли таку гривню, як в Тернополі, але Франківську виділяють в рік на фінансування тролейбусів і приватних перевізників 104 мільйони гривень. 104. У нас в Тернополі ця сума буде в межах 50 мільйонів гривень. Ну, якщо тернополяни згідні віддати додатково 50 мільйонів на утримання перевізників і електротрансу, звичайно, що ми на це підемо. Тому що ми будемо враховувати ту думку, яку нам скажуть тернополяни. Але я вважаю, що ці 50 мільйонів гривень ми більш ефективніше використали заради розвитку міста, при тому, що в Тернополі сьогодні 55 тролейбусів, в Франківську лише 35. І в два рази більше не витрачають на це. Тому і так є по кожному місту. Так можна навести приклад по кожному місту, але це тема цілої передачі. За дві хвилини ми цього всього не розповімо. При тому всьому, що нам вдається придбувати нові тролейбуси, купляти на них нове обладнання. Ми почали придбання нових автобусів для того, щоб створити єдину комунальну транспортну компанію. За цим є майбутнє. А зараз нам треба забезпечити роботу громадського транспорту і спільно шукати вихід з тої ситуації, яка є кризова. У нас знову є звернення від глядачів. Доброго вечора. Ми готові почути ваше запитання.
Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. По-перше, пане Надо, ви обманюєте людей. Ви, тому що в бюджет міста цей було заложено там того року, і витрати, що ви зараз даєте, чи ви кажете, що там додаткові витрати. По-друге, перевізники, я сьогодні їхав до обіди, я посчитав номер 18, взяв мене в маршрутку, він з газопроводу до напроти суду, він не видав ні одного білета. Люди сварять, давай білети, а він каже, я не можу давати. Він ні одного білета не видав. Чому? Ви говорите, що перевізники не мають грошей. Мають. Він в кишеню заробляє, в мене є знайомий, так як вам вже сказали, він в кишеню шофер має за день, каже, якщо я 500 гривень не возьму собі в кишеню, то я не їздив, каже, 500 гривень. А каже, так і тисячу. Крім тих, що він здає перевізникові. То чому ви обманюєте людей? Не обманюйте, пане Надав, і зробіть так нормально, як в будь-якому місті України, а не тут. Ви зробили захід і схід, порівняно з людям тим, що села і міста. Вони що не однакові, вони що раби, чи що? Що ви обманюєте людей? Не обманюйте. Візьміть Мінецького, а якщо не можете звільнити Мінецького, то звільняйтеся самі. Скажіть, люди, я не можу працювати. Ми зрозуміли вашу думку, спробуємо відповісти. Дякую, пане, за вашу активність. Я завжди радий чути вас на всіх радіоефірах, на всіх телеефірах. Я вже вас пізнаю по голосу. Дякуємо за вашу таку активність і небайдужість. Але можу вам прокоментувати, що ви дуже правильно сказали. Я про це говорю з самого початку. Перевізники не віддають квитків, коли йде оплата за готівку. Тому, люди добрі, не платіть готівкою. Оформіть електронний проїзний квиток або картку тернополянина. Це буде саме дешевий проїзд, це буде гарантія того, що ці гроші вас не вкрали, а ці гроші пішли легально, з них будуть сплачені податки і виплачена заробітна плата легальна, а не, як ви кажете, вкрадена в день 500 гривень. В цьому була головна мета – максимально перейти на електронний проїзд. На жаль, ми не можемо сьогодні прийняти рішення, що в Тернополі діє тільки електронна форма оплати. Бо тому що ми ще не забезпечили всі зупинки громадського транспорту, які могли би таку функцію надати, щоб будь-яка людина могла купити електронний проїзний, як це є в містах Європи, і з ним розрахуватися. Тому було тариф зроблений таким чином, щоб люди зрозуміли, що по карці тернополянина, по електронному проїзному є дешевше їхати, і всі свідомо на цей проїзд перейшли. А 9 гривень лишити на якогось разового пасажира, який десь приїхав з чужого міста для того, щоб проїхатися. Стосовно дискримінації, ніякої дискримінації не існує. Урядом і законом надано повноваження місцевого самоврядування встановлювати тарифи на проїзд, визначати пільгові категорії, тому що не фінансує держава декілька років проїзд пільгового пасажира. Більше того, прийнято урядом постанову про порядок монетизації пільг, якою передбачено, що орган місцевого самоврядування самостійно визначає, яким чином він дає можливість про і кому пільгу проїжджати. Тому нам прийнято рішення, що всі пільговики, які зареєстровані в управлінні соціального забезпечення міста Тернополя, всі мають безкоштовний проїзд. Їм всім зробили безкоштовну картку тернополянина. І не всі мають можливість їсти безкоштовно. Всі решта, ще раз наголошую, незалежно від місця проживання, якщо нелегально працюють в Тернополі, мають можливість собі виготовити картку і їхати по тому самому тарифу. Підвищення якості послуг у громадському транспорті – це ще одна вимога тернополян. І також одночасно хочу поставити питання щодо можливості комунального транспорту в Тернополі. Ви все вірно говорите. Якщо сьогодні порівняти громадський транспорт комунальний – це тролейбус і приватний – це маршрутка, то всім скажуть, значить, що в тролейбусі набагато кращі умови. Тому що це є транспорт комунальний, ми ставимо певні завдання, ми дотримуємося певних стандартів, ми їх виконуємо. І кожного року оновлюємо свій рухомий склад. Перспектива реально в роботі – це створення єдиної комунальної транспортної компанії. Ми про це говорили, ми це робили, ми це будемо робити. Ця компанія буде працювати, якщо не до кінця цього року, то в 2019 році. Ми вже придбали перший автобус. Два дні тому було оголошено тендер, вже є можливість розкриття тендерних пропозицій, придбавати нові автобуси, які вже мали бути придбані в цьому році виїхати на маршрутну мережу. Але ще раз нагадую, 60 мільйонів гривень ми зняли з ремонтів дворів, доріг і з придбання автобусів. В тому числі там були закладені кошти на придбання 10 автобусів, які вже мали бути тут на мережі. На жаль, у зв'язку з скрутним становищем держави, ми ці гроші спрямували на зарплату бюджетникам. Тому не змогли придбати зараз. Але в будь-якому випадку це буде придбаватися. Навіть якщо не буде ходити нам грошей міського бюджету, ми будемо йти на те, щоб працювати з певними фінансовими установами. Чи це буде кредит, чи це буде лізинг, але перспектива лише за комунальною транспортною компанією. Тоді власником є громада. Тоді громада диктує умови цій компанії, а не так, як зараз, що провізники диктують нам умови. Тоді громада їх контролює, тоді людей відповідна якість перевезення. На даний час, поки цих автобусів немає, завдання сьогодні нас, як органи місцевого самоврядування, забезпечити рух громадського транспорту в Тернополі. Знаючи те, що є небезпека, що він просто зупиниться, ми були змушені йти на непопулярне рішення і брати на себе величезну відповідальність, коригувати тарифи. Враховуючи звернення мешканців, ми скасували це рішення. Ми залишили старий тариф.
І, звичайно, будемо вимагати сьогодні від перевізників всіх рівнів виконувати ті зобов'язання, які вони на себе брали. Я дякую вам за розмову і нагадаю, сьогодні на наші запитання відповідав міський голова Тернополя Сергій Надал. До зустрічі в ефірі. До побачення.